Відкритий турнір з художньої гімнастики «Біла ромашка» пройшов в Миколаєві в 7-ме. Традиційно змагання присвятили Дню визволення міста від німецько-фашистських загарбників, а також Всесвітньому дню боротьби з туберкульозом. Ми вже 7 років підряд в це час завжди проводимо «Білу ромашку». З прийняттям участі совместно з управлінням спорту міста Миколаєва, заводської адміністрації, з тубдиспансером, тому що це якраз і боротьба з туберкульозом в цей період проводиться. День боротьби з туберкульозом в Україні відзначають вже 15 років. Біла ромашка – це символ фтизіатрії. На сьогоднішній день туберкульоз залишається одним із серйозним і грозним заболіванням. Учитывая, что ежегодно заболевает в нашем городе больше 300 человек, обязательно нужно обследование флюорографическое. Цього року в змаганнях взяли участь майже 150 спортсменок з Миколаєва, Одеси та Херсону. Ізначально наше соревнование приймало дуже мало людей, тобто мало дітей, це було 30 чоловік, але з кожним годом ми популяризували ми називаємо його навіть фестиваль красоти, молодості. І з кожним годом у нас возрастало количество учасників. Художественна гімнастика у нас в місті Миколаєві, непосредственно тільки дві спортивні школи. Це ДЮСШ номер 3 і від заводу «Зарі» непосредственно в ДК «Заря», дворці спорту. Эти две школы всегда конкурируют, но это здоровая конкуренция, это очень нужно, необходимо для того, чтобы детки развивались. Дарина Бутенко працює тренером з художньої гімнастики вже 6 років. За її словами, цей вид спорту не лише надзвичайно видовищний і гарний, але й дуже складний. Кожного свій характер, кожному має бути свій підхід. Еще, конечно, очень тяжело работать с родителями, каждому родителю тоже надо объяснить, что не всегда первое место. У нас очень тяжелый вид спорта, очень долго надо идти к своей цели, поэтому тяжело у нас работа. Наталья Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.